такі випадки трапляються уже не вперше. Ми бачили проліт кілька місяців тому чи ще влітку і коментували вже про це, що залітають навіть на територію Румунії ракети. І ударні БПЛА, зокрема, там падають, і уламки, і так далі. Так само це відбувалось і на території Польщі теж минулого року. Тому це не є чимось новим. В результаті, от, власне, таких масованих атак таке може траплятися. Ворог атакує наші приграничні території, зокрема, й на Заході. Це і Львівська область, і Франківська, і так далі. Тому таке можливе. І це ще один знак і ще один сигнал для наших партнерів, щоб Україну посилити необхідною кількістю засобів ППО для того, щоб ми стали тим щитом між, власне, агресором і Європою, захистили себе і таким чином захистили їх. Це постійно до західних журналістів доносимо цю інформацію, що ми можемо захистити і себе, зокрема і вас, тільки дайте нам більше засобів для цього, щоб ми це зробили.